Торгували фальсифікатом і ліками з РФ. У столиці викрили мережу аптек, яка здійснювала продаж незареєстрованих в Україні лікарських засобів. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Серед вилучених правоохоронцями препаратів є й дороговартісні онкологічні ліки з ознаками фальсифікації. Загалом поліцейські вилучили понад 2000 упаковок медикаментів. Як відрізнити якісні ліки від підробок? Як працює програма електронних рецептів? Про це буду говорити з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! І, власне, почнемо із цієї інформації, що у столиці викрили мережу аптек, яка торгувала незареєстрованими в Україні ліками, і, зокрема, і з РФ. Знову ж таки, повторюся, що це ліки від онкологічних захворювань з ознаками фальсифікації були виявлені. Чи можете ви нам сказати, чи є це масштабним явищем? Тобто, чи наявні такі випадки по всій Україні, в інших містах? І є дієві механізми протистояти цьому ринку фальсифікатів? Ну, на сьогодні це не є масштабним явищем, але, на жаль, маємо такі прикрі випадки, коли спостерігаються незаконні дії, які здійснюються окремими компаніями чи окремими фізичними особами. Важливо розуміти, що лікарський препарат має бути зареєстрований на території України. Більше того, в публічній доступності є державний реєстр лікарських засобів, які зареєстровані. Тож, у випадку певного сумніву можна перевірити на сторінці Держлікслужби, ДЕЦ, відповідно, інформацію про лікарський препарат, або якщо є підозри, то, звісно, потрібно звертатися і одразу в правоохоронні органи. Якщо говорити про системні рішення, то сьогодні ми почали шлях щодо впровадження системи верифікації лікарських засобів із 2D-кодуванням. Це той шлях, який вже пройшли країни Європейського Союзу і який ми сьогодні також імплементуємо в Україні, адже наші наміри, ми також хочемо стати частиною Європейського Союзу, тому імплементуємо ті ж самі норми. І ми говоримо, що після впровадження такої системи верифікації це буде ще більш дієвий механізм для боротьби з фальсифікатом, адже тут будуть впроваджені і відповідні IT-рішення, тому що кожна упаковка лікарського засобу буде на нього буде наноситись відповідний код та ідентифікатор, і працюватиме наскрізна система верифікації та перевірки на кожному етапі шляху обігу лікарського препарату в Україні. Пані Марія, а це вплине на ціну ліків, оця цифровізація? Загалом ми говоримо, що ми забезпечимо спільно з фармацевтичним ринком, і тут зі сторони держави є зобов'язання прийняти нормативну базу, допомогти у створенні IT-системи, а зі сторони фармацевтичного ринку є зобов'язання переобладнати виробничі лінії для того, аби працювала система верифікації. На сьогодні про збільшення вартості не говориться, але ми розуміємо, що це такий трудоміський об'єм роботи, який ми спільно робимо зараз із всіма стейкхолдерами. Можливо, не прямим інструментом боротьби протидії фальсифікантам може бути і електронні рецепти. Я пам'ятаю, як, напевно, вже рік, більше ніж рік ми з вами в марафоні обговорювали, коли запускався тільки цей процес. Хочу зараз поговорити про вже результати, що говорить статистика, чи затребувані е-рецепти. Насправді електронні рецепти у нас вже досить давно, вже 5 років в країні діють. Ми просто поступово розширювали дію електронного рецепта на різні види препаратів, які є на території України. І за цей період ми маємо виписаних вже 77 мільйонів електронних рецептів. Тобто ми бачимо, що послуга досить популярна в Україні. Більше того, ми з минулого року дозволили також і дистанційно виписувати електронні рецепти. Тобто, якщо людина, наприклад, фізично не може звернутися до лікаря, лікар може надати консультацію, і якщо немає суттєвих захворювань, то тоді виписує дистанційно електронний рецепт. Звісно, є випадки, коли потрібно фізично звернутися до лікаря, тому що потрібне певне обстеження чи проведення лабораторних досліджень тощо. І в такому випадку також лікар може виписати електронний рецепт. Нагадаю, що людина отримує смс із номером рецепта та кодом погашення, і з цієї смс звертається до аптечного закладу, де вже
безпосередньо обирає бренд препарату, тому що лікар виписує рецепт по діючій речовині, а людина вже по своїх можливостях в аптеці обирає препарат і торгову назву, яка їй більш до вподоби. Відповідно, так працює така система. Але важливо сказати, якщо в людини нема телефону, то можна також і паперову довідку отримати до електронного рецепта з тією ж самою інформацією. А у прифронтових регіонах, от, зокрема, мене дуже цікавить, більше користуються е-рецептами, чи достатньо таких можливостей, чи все ж таки оцей така страховка у вигляді паперового варіанту діє? Нормативне регулювання передбачає можливість і електронного, і паперового рецепту, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації на прифронтових територіях активних бойових дій, але насправді більшість закладів і медичних, і аптечних забезпечено генераторами, тому, в принципі, у нас і також і на прифронтових територіях активно використовуються електронні рецепти. Звісно, були певні просідання на початку воєнного стану, перші півроку, але зараз ми бачимо, що і також на цих територіях іде використання електронних послуг та електронних сервісів. Але у випадку, якщо раптом є якісь збої, то паперовий рецепт так само там дозволений. Про збої, то, напевно, для всієї України ви маєте на увазі графіки відключень. Добре, зараз от десь тиждень ми живемо без відключень приблизно, але все ж таки загроза існує завжди. Що тоді робити? Так само, от, навіть якщо це Київ, виписуються паперові? Якщо немає електроенергії, то ми моніторимо всі заклади, забезпечені генераторами, особливо ті, які працюють із Національною службою здоров'я України в рамках програми медичних гарантій, і у них електроенергія має бути забезпечена. Більше того, вони згідно з постановою уряду є такими, що є критичною інфраструктурою, тому там відключення є мінімальні. Але все ж таки, якщо раптом трапиться, що немає можливості, то звісно. На паперовий рецепт є. І в Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки». Я попрошу вас нагадати, про які групи препаратів йдеться і чи повністю їхню вартість покриває держава. Це програма, яка насправді передбачає відшкодування державою або повне, або часткове лікарських засобів, і також з минулого року це і медичні вироби, окремі види медичних виробів. Фактично на сьогодні це є більше ніж 500 різних позицій, які відшкодовуються державою. Нею вже скористались фактично за кілька років існування майже 5 мільйонів людей. І ми говоримо, що це препарати, які потрібні людям, які мають серцево-судинні захворювання, які мають захворювання дихальних шляхів, які мають хворобу Паркінсона, розлади психіки, епілепсію, цукровий діабет тощо. Тобто, фактично, це мова йде про хронічні захворювання і там, де людині потрібна саме підтримка держави у вигляді безкоштовних ліків. Знову ж таки, маршрут такий самий, тобто людина отримує електронний рецепт, якщо це прифронтові території, дозволений і паперовий рецепт, і з цим рецептом звертається до аптеки, яка має договір із Національною службою здоров'я України, і там уже відбувається погашення. Людина отримує безкоштовно або з невеликою доплатою препарат чи медичний виріб, а держава вже аптеці відшкодовує. І на сьогодні у нас щоразу збільшується кількість аптек і аптечних пунктів. Це вже понад 15 тисяч, які долучилися до програми реімбурсації. Нагадайте, хто може отримати такі ліки? Будь-хто, будь-яка людина, яка отримала рецепт від свого сімейного лікаря по тих позиціях, які відшкодовує держава. А як діяти, якщо відмовляють у е-рецепті? І взагалі, які труднощі виникають у користуванні? По тих скаргах, які ми бачили, то фактично є таких два випадки, коли можуть відмовити у виписуванні електронного рецепта. Перший випадок – це дистанційне виписування, коли лікар вважає, що він не може встановити коректне призначення і запрошує тоді людину фізично на прийом, аби зробити певні обстеження і вже тоді
призначити лікування, яке потрібне. А другий випадок – це відмова, коли в людини немає декларації з сімейним лікарем. І тут насправді ми вчергово пояснюємо, що для виписування рецепта не потрібно декларації, тому що виписувати рецепт може будь-який лікар, і найперше це має робити лікуючий лікар. Тож, якщо випадку раптом вам відмовили виписування рецепта через відсутність декларації, прохання інформувати про це на нашій гарячій лінії МОЗ та Національної служби здоров'я України. Пані Марія, дякую, що знайшли час для нашої розмови. Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.